цьому місті ніколи не буває тихо, адже тваринки завжди радо зустрічають кожного гостя. Першою на зустріч завжди прибігає піченька і відразу запрошується на ласку. У цей непростий для нашої країни час допомоги потребує кожен, а особливо тваринки, адже вони часто залишаються зовсім самі. У Житомирському центрі захисту тварин готові допомагати кожному. Лише зараз на утриманні перебуває 28 чотирилапих. Усі вони нагодовані, доглянуті та дуже дружелюбні. Але кожен відчуває та по-своєму переживає ситуацію в країні. А також попереджають працівників центру про можливу небезпеку. Коли до тривог або до певних активних дій, вони трошки по-іншому поводяться. Коли десь щось вибухає здалеку, вони по-особливому гавкають. Також, коли досить такі були активні дії біля нас, вони надзвичайно просто притихали. Оскільки, я так розумію, вони десь, ну, в першу чергу боялися, і по-другу, мабуть, так це робили для того, щоб не привертати до себе увагу. Під час війни багато людей тікають у більш безпечні місця, та не кожен в змозі взяти з собою домашнього улюбленця. Тому в центрі захисту тварин бували й випадки, коли люди хотіли залишити свого чотирилапого тут. Однак працівники закладу відмовляли власників від такої ідеї. Могляв, взяти з собою одну тваринку нескладно, враховуючи, що полегшили процедуру перетину кордону, а також для хвостатого стрес залишитись без господаря. Спонукали до того, щоб тварин не залишали, тому що ми розуміли, що ми теж всіх не зможемо прийняти, врятувати. І ті люди, які залишилися і до перемоги точно нікуди не поїдуть, вони їх собі забрали і опікуються про них. Тому, звісно, такі випадки були, але максимально ми розуміли, що люди десь в паніці і пояснювали, що котика одного і собачку одну можна спокійно взяти з собою і перевезти. Звісно, це стрес, тому ми також надавали ветеринарну консультацію, як бути в дорозі і що взагалі робити в такі випадках. Тварини з центру також залишаються тут до перемоги. Однак деяких все ж довелось перевезти до Польщі. Це собаки з інвалідністю та цуценята. Самому ж закладу часто надходить допомога з-за кордону, тому проблем з годуванням немає. З перших днів війни нам почали допомагати наші польські друзі організовувати збір в даній країні як корму, так і медикаментів для надання допомоги для постраждалих тварин. Такий гуманітарний вантаж з Польщі надходить вже не вперше. Корм собі не залишають, а допомагають тим, хто годує безпритульних тваринок. Люди відправляють свої заявки і відповідно до них центр розвозить їжу. Таку допомогу сьогодні отримала і Тетяна. 5 собак в хаті. Це тварини бездомні. 15 котів бездомних і на вулиці ще 15. Я така, я все життя така. Я їх не покину, я через них у підвал не хожу. Я сказала, там, де мої друзі, там буду і я. І війна закінчиться, бо вони знають, що закінчиться війна, все буде добре. Разом з кормом надають і медикаменти, і речі для транспортування тварин. В центрі кажуть, сподіваються на таку підтримку і далі. Зараз по збору вже не так часто, але, в принципі, є люди, бачать, що ми дійсно цей корм передаємо для тварин, для годування. І, тим не менше, теж планують допомагати в подальшому. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.